No update. Update? Це тільки початок епізоду. Сьогодні 31 липня, останній день липня. Ми з Толіком їдемо автостопом з Угорщини в Сербію. Нам зазвичай кажуть, що в Шотландію ми їдемо неправильним шляхом, що Шотландія в іншу сторону. Ну, все більше і більше кажуть. Так. Але ну, люди просто не розуміють, що для нас неправильного напрямку не існує. Ми можемо просто їхати туди, куди нам подобається. І зараз ми хочемо побувати в Балканах. Наше зазнімає поговорити про це. Але не знаєш? А бензин гуд? Ose van a benzinkút? A messze? Aha. Itt van. Aha. Super, super. Які твої висновок? Висновок такий, що вони стверджують, що є заправка, не існуюча на цій мапі. Ну, таких заправок багато насправді. Але тоді вона, мабуть, мала. Да. Kroatia, Italia, Francia würde ich sagen, ist Skotia. Skotia, Messe wann? Messe. Hat unangenehm drei oder vier? Aha. Was? Durva. Ja. І дуже якось ліньки сьогодні автостопити, чесно вам скажу. Навіть водички мене набрали. А Толік взагалі збирався йти спати. Знайшовся черговий водій. Szeged is the third largest city of Hungary. It is just 15 kilometers from the Serbian border. Hitchhiking out south towards Serbia, M5. Take the tram number 4. Again. all the way to the last stop. That is the national road towards the Serbian border. Walk further down the road for a few hundred meters, just after you cross the railroad tracks. Thump. Cars will be going slowly and there is plenty of space for drivers to pull over. Ти вже одні серби їдуть, бачиш? Давай. Кажу, одні серби їдуть уже. Чуєш? Давай. Так, в чим важливі фрази? Дивись, на митниці. В моєму багажі немає. А під я сомбон нинч? Зброї. Фейдвер. Наркотики. Кабі тосер. Предметів старовини і мистецтва. Перекладати не буду. У мене при собі. Українські гривні? Є? Трохи. Укран хривя. Укран хривя. У мене із собою 2 пляшки вина. Є? Не перекладаємо. У мене тільки те, що дозволено. Перекладаємо. Нінч шеммі ельвамолні валом. Ой, слухай, може давай не будемо перекладати таку штуку? Зі мною їде домашня тварина. Толік. Ні. Хазі алатал утазом Толік. Падло ти. Щеплення зроблення. Зроблені щеплення? Беван Ольтва. Можна їхати? Утас хаток, дякую. Кисанем. Все, так утас хаток вивчив і все. Утас хаток, отработали. Дивіться, яка довга черга з вантажівок. А це означає що? Правильно, кордон. Тут ця концепція з'являється знову. Ми з Толіком будемо покидати шенгенську зону. Якщо ми все правильно розуміємо про цей режим. І Сербія для українців мусить бути безвізова країна. Цікаво. Прикордонний перехід будемо переходити пішки. І сподіваємося, що на сербському боці дешевше кава. Ось, попередні водії нас обіцяли довести в Szeged в центр міста. Але ми так з Толіком і не зрозуміли, про що вони там спілкувались, привезли майже відсюди на кордон. Так що... О, так, Угорщина каже, Вісон з Ветешка. Тобто, да, побачите. Знімає? Без фактів? Да. Во.
Народ, чисте узбіччя насправді в нормальних країнах робиться не так, як у нас. Написами дякуємо за чисте узбіччя, а величезною кількістю смітників, котрі прибираються, в котрих напівпусто і в котрі завжди можна кинути сміття. І в тебе навіть не виникає думки, що сміття можна кинути ще кудись, окрім цього смітника. Ну, я от зараз іду, крокую, я в принципі рахував. Поміж смітниками по 30 кроків. I was, my school was just near our election office, so it was closed for 1 month. Hey, Tolik, we are not EU citizens. Yeah. Другий злий був якийсь. Ну так, він підбіг, він злякався, що ти, коротше, фоткаєш. Фото. Бордер. В інтернет. Бордер. Ти зробиш з тими фотками, котрі ти не стер. Так що, ну, його можна зрозуміти. Ти просто перший, мабуть, хто фоткає за всі, за весь час, поки він тут. І для нього це просто патова ситуація. Я що... просто відчуваю себе мега-журналістом і репортером. Ну, так норм. Так що, чувак, не бійся. Вон, диви, біжить, уже гавкає. Ригайн. To Scotland, and we decided, okay, we have a lot of time. Why don't we go somewhere around, not just straight path to Scotland, Balkans, Italy. It should be fun. What's that? Sound check. Ми в Сербії. Тільки що спробували смородинове пиво. Ми з Толіком на першій заправці по дорозі в Сербії. Ось. Сонце вже сідає, але так набагато ліпше не стає. Дуже повільно це все йде. Нас, власне, записує польська дівчинка, хітчхайкер. Тут є пара поляків, і ще там стоїть німець взагалі якийсь обезважений, бігає, босиком щось ногами вимахує. Ногами вимахує, точно. Так що тут від кордону пройтись до цієї заправки, купа стоїть автостоперів. Так, зараз вже пів по шостій. І ми їдемо в Новий Сад, сьогодні ми там заночуємо. Так, а завтра вже поїдемо в Хорватію, в Дубровнік. Думаю, скупаємось в морі. Тобто лист у Сараєво ти вже забив? А, ні, точно, Сараєво, точно, перед цим Сараєво. Так, до речі, ми написали Новий Сад кирилицею, але я так розумів, що це буде статті, тому що їх їдуть одні австріяки. Так, то треба, мабуть, буде переписувати знак або просто ходити домовлятись. Так, що то... це вже не працює. Сьогодні у нас працює тільки домовлянка, так що я пішов говорити з водієм. Так, все. Кльовчик. Ну, підбіг поляк і каже, що... що інший турок може вас теж вдвох взяти, тому що їх двоє їдуть. Кльово. То ось я тепер так сиджу цікаво. Та в тебе взагалі там якісь ковдри, полотенце? І до Нового Саду. Ну, він їде в Туреччину, мабуть. Ага. You speak English? You're going to Turkey? Ага. And so you're going Novi Sad, Belgrade. Let... Mm-hmm. Super. Thank you very much. Thank you. Ukraine. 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 Що? Що, тепер ми спостерігаємо парно-парний автостоп, не знаю. Попереду їде турецька вантажівка, і ми з Толіком їдемо в ще одній такій. В тій двоє польських автостопників, і в тій, власне, двоє українських автостопників. Ідіоти. We need to Novi Sad. Ага, here. Ага, could you stop here? Okay? Good. Thank you. Краще, важко говориться з драйвером, але можна поговорити трошки англійською, а коли задвигаєш досить довгі англомовні теми, то він просто час від часу на тебе поглядає, киває головою, розуміє, в кінці каже те, що так, все
розумію трошки. Так я, чи насправді дуже прикольний драйвер, в нього тут дуже кльовий салон. І я ще не домовився, що він нас зупинить на заправці перед Новим Садом. Звідки ми з Антохою вже домовимось з кимось з водій прямо на Новий Сад. Я думаю, там має бути багато місцевих. Правда? Нас помощь. Ну, а пан до кон їдете? До Белграда їдете? До Белграда, ну. Ага. А утро побачимо, або до Софії, або на Македонію. Ага. Ну, то цілу ніч їдете? Ви цілу ніч їдете? Ну, побачимо, як буде в Белграді. Ага. Ми будемо ще чути. Так. І значило. Alright. Поведення. Поведення. На хічвіки написано, що в день в Сербії автостоп дуже хороший, а вночі дуже поганий. Ну зараз будемо дивитися, нам треба все-таки в Новий Сад. Привіт, з вами Ukrainian.com і я Толік, а це Антоха. В цьому епізоді ми приїхали в Сербську Республіку. Щойно з Толіком говорили, я кажу, що я все-таки люблю кордони. Толік сказав, що краще би їх не було. Ну так, краще без кордонів, все-таки no, але простіше. Наразі кордони, вони є якимось мірилом, вони якось є показником того, що ти подорожуєш. Сьогодні ми потрапляємо в ще одну нову країну. Так, і ось ви можете бачити знак привітання сербами всіх приїжджаючих. Коротше, ми з Толіком добре дійшли. Ну так, так. Нічого, дійшли. Так, нормально. Хвилин 20 йшли. Так. Ось, спонсор туристичного спорядження нашого проєкту – це інтернет-магазин і реальний магазин gorgany.com. Ось наш автостопопробіг від України до Шотландії призначається для благодійності Мостищинській школі-інтернату для обладнання їх душових кабін, щоб дітки могли нормально помитися. Тож сьогодні знов плюс 40, так що допомагайте не Республіці Сербії, а допомагайте рідній Україні. Так, топ. До скорої зустрічі за кордоном. Привіт. З вами були Антоха. Толя. А ось там от тютюн росте. Ха-ха. Упс. Чао, реци ми 59 који је број? 59? Да. А који је твој број куће? Моје 61. А онда је кућа пре тебе? Да, онда је тамо неће. А ово је овде? 59. Ево ти овде. Ово? Да, овој мали са мном иде у школу, смо имали. А не зна да је 59 куће до његове.